В залі зареєструвалося 258 народних депутатів. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Я пройшов по залу, спитав у всіх депутатів. Всі депутати кажуть, ми хочемо працювати. Шановні народні депутати, я хочу оголошення зробити, що в четвер в сесійній залі ми розглянемо бюджет держави на 2014 рік. Перед цим ми приймемо постанову всі разом, щоб ми могли бюджет розглянути по скороченій процедурі. Така практика в парламенті була. Я взяв постанову Верховної Ради України, яку підписував спікер Арсеній Яценюк. Я точно таку постанову запропоную вам. Ми її приймемо. І в четвер ми розглянемо бюджет, приймемо бюджет. Я хочу звернутися до депутатів. Верховна Рада – це не клуб по інтересам, а це вищий законодавчий орган нашої держави. Тому в Верховній Раді всім депутатам треба працювати. А не хочу чи не хочу, але блокування, воно не принесе пользи для наших виборців. Тому я прошу, даю доручення комітету по бюджету підготувати разом з урядом бюджет, щоб ми його могли розглянути в сесійній залі. Я бажаю всім плідної роботи, шановні народні депутати. Записатися на виступи. А закриває виступи, записатися.